почалося все з Криму, і коли Крим – це кусочок душі і серця, відірвано від нас, і ми знаємо, що Крим – це Україна. І так як татари переїхали до нашої подільської землі, вони дуже сумують за своєю частинкою душі і серця, яка там лишилася в Криму. Це буде мирна акція і флешмоб. Буде проводитися мирна акція біля кінотеатра Шевченко 19 лютого о 15 годині. До початку проведення флешмобу буде ярмарок подільських млинців. Так що всіх запрошуємо посмакувати. Та і цим ми будемо заробляти для наших бійців на НАТО.